Ти, напевно, вже бачив відео, де була ось така чи подібна крута графіка. Це дійсно круте насичення для твоїх відео, і я готовий поділитися з тобою вже зібраними мною анімаціями. Це п'ятий день з 30 по перетворенню тебе у професійного монтажера. Підпишись, щоб не пропустити нове. Ці анімації ти можеш знайти у моєму телеграм-каналі, що у шапці профілю. Приходь туди, забирай їх і ще багато чого корисного.